У неділю 3 вересня на трасі Суми-Білопілля сталася аварія. Автівки розбиті вщент, є постраждалі. На місці події працювала моя колега Ангеліна Олійник. Детальніше дивіться у сюжеті. По обіді поблизу Лентварівки зіткнулися два «Фольксвагена». Обидві машини отримали механічні пошкодження. Автівка марки «Фольксваген Пасат» вилетіла в кювет. У водія «Фольксвагена Джета» розбита голова, а ситуацію пояснює так. Метрів за 200, он возле остановки, включив поворот, ішов, глянув, машин нема, спереді нема, почав поворачувати, мене різкий удар. Коли він ішов на обгон, я вже не бачив. У «Пасаті» окрім водія було троє пасажирів. Одного з них забрала карета швидкої допомоги. Сам же водій у шоці, спілкуватися з нами відмовився. На місце аварії одразу ж приїхали працівники поліції. Два автомобіля, буду так казати, практично зійшлися в лоб-лоб. Один поворачував праворуч, а другий пішов на обгін. В даній ситуації, слава Богу, що ніхто не... серйозних ушкоджень як такових нема. Всі живі. Ну, всі госпіталізовані для подальшої перевірки, щоб все було нормально. Наразі працівники поліції з'ясовують усі обставини ДТП. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.